Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу ITV об'єктивно про найактуальніші події регіону 26 лютого. Сьогодні у випуску. Депутати міськради не змогли скликати сесію без розпорядження Геннадія Мінаєва. Сестри Віта та Валя Семеренко повернулися на рідну землю із золотим та бронзовим багажем Сочинської олімпіади. Сумами почав курсувати незвичний весняний тролейбус. Замість сесії – депутатські збори. Опозиція сподівалася приступити до роботи вже сьогодні, але не отримала на це дозвіл Геннадія Мінаєва. Проте вже завтра депутати на позачергову сесію зберуться. Відповідне розпорядження мер підписав після того, як депутати прийшли до його будинку. Хоча Геннадій Мінаєв написав заяву про звільнення, за законом він все ще лишається міським головою. Припинити його повноваження можна лише тоді, коли сесія прийме відставку мера до відома. Зробити це депутати збиралися на сесії вже сьогодні, але забули про один момент. Для того, щоб вона була легітимною, ми повинні були б отримати відповідне розпорядження, підписане, завірене сумським міським головою. Цього не зроблено. Окрім відставки мера, опозиція планувала обрати секретаря міськради та розпустити виконком. Але є ще одне питання у нашій фракції щодо дострокового припинення повноважень Ради. Для того, щоб ініціювати, на вимогу, до речі, Майдана, всі Ради мають таке зробити. Ми хочемо сказати, що ми категорично проти дострокового припинення повноважень Ради. Якщо ми хочемо реальних змін в цій країні, ми маємо провести перезавантаження. Тому що не можуть іти знову владу представники бізнесу. Не можуть себе іти знову владу ті, хто себе скомпрометував. Наш голова фракції сказав, що в разі, коли буде працювати сесія в законний спосіб, фракція «Батьківщина» буде розглядати це питання і фактично підтримає це звернення. Аби визначитися, чи варто звертатися до Верховної Ради з питанням саморозпуску Ради Сумської, депутати беруть 15-хвилинну перерву. Ми хотіли б, щоб публічно була висказана позиція вашої політичної сили. Буде позачергові вибори чи не відбудуться? Це вже питання до Верховної Ради. Питання ж до мера, бути чи не бути позачерговій міській сесії. Так от я і закликаю вас, Ярослав Валентинович, давайте ми відкриємо цю сесію. Відкрити, ви розумієте, ми можемо тільки тоді, коли міський голова підпише відповідне розпорядження. В іншому випадку, згідно закону, сесію буде проведено лише через 10 робочих днів, тобто 11 березня. Ярослав Куц пояснює позицію міського голови. Чому 11 березня? Він написав звернення до Верховної Ради про проведення, про перевибори в Сумській міській раді. 10 днів потрібно для того, щоб Верховна Рада прийняла рішення або не прийняла. Якщо Рада прийме рішення, в Сумах будуть перевибори. Якщо не прийме рішення, в 11 числа буде проведена сесія і будуть прийняті всі рішення, які ми хочемо, щоб були прийняті. Дякую. Тільки чекати депутати не хочуть, а тому вирішують звернутися до Геннадія Мінаєва з вимогою скликати позачергову сесію на завтра. Якщо у нього ще є щось чоловічне, він має прийняти таке рішення і припинити маніпуляції. Не один він має вирішувати в місті Суми розпускати. Активісти Майдану налаштовані рішуче. Давайте його сюди. Аби отримати бажаний підпис, на перемовини з мером делегують кількох депутатів та активістів від самооборони. Кілька хвилин чекань перед вікнами, і Ярослав Куц виносить документ за підписом міського голови. На завтра офіційно підписано міським головою, сесію скликана. Передаю вам три питання. Про дострокове припинення повноважень міського голови, про саморозпуск Сумської міської ради та звернення до Верховної Ради України щодо призначення дострокових виборів 25 травня, про обрання секретаря Сумської міської ради. Після цього буде секретар, буде виконуючий обов'язки і всі інші питання можна розглядати в нормальному робочому порядку. Враховуючи ситуацію, він підписав на завтра позачергову сесію, тобто нема питань. Але звернення Верховної Ради є, і як Верховна Рада реагує, ми всі побачимо. Ми, до речі, багато чого побачимо в ближайші дні. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. Як самі сумчани сприйняли рішення міського голови піти у відставку, за що любили, зневажали та чим запам'ятався їм Геннадій Мінаєв? І головне, кого городяни бачать наступним мером, дізнавалась наша знімальна група. Це ж він, здається, реставрував садко.
і ці всі скверів він робив, я наскільки знаю. Він такий меценат був. Ну, моє ставлення було позитивне, тому що, ну, якби меценат – це дуже добре, і зараз, ну, попередники нічого такого не робили. Та я вже десь, може, місяців три, як був сторонник для того, щоб він пішов. Вважаєте, він нічого не зробив для міста? Зробив. Він зробив. Ну, останній час, хіба оце на центральній вулиці, оця яма, яка стоїть вже два роки, це так складно, і за счет хоча б тої арки, яка третьої арки, кому вона потрібна? Як би знаю, неплохо, наше, чесне слово. Було тепло вдома. Це велика заслуга. Тому що були времена, коли вдома було абсолютно холодно, ви ж знаєте. Ну, а ті арки, звісно, я не знаю, як привез їх і не привез їх, але вони ж залишаться на всі времена. Плохо те, що він йшов. Ну, мені все, він мене ускорив, лично мене устраював. Він був мужик діла, головіли і все діли. Кого ви хотіли б бачити мером нашого міста сьогодні? Я думаю, Мінуніця. Ну, раніше були звичайні за нього. Якщо дідок грамотний, от Мінаєв, він ж помог, і построїли дітські площадки, помог поставити, і пам'ятники поставив. От, при його правительстві поставили лише два пам'ятника, сумок. Чоловік щось робив. От. А кого бачите на його місці? Нікого, чесно. Я рад. Чому рад? Тому що нічого у нас не робили з ума. Безлаберне відношення до всього. Ні улучшень ніяких. Нічого, просто так жити не можна. Я вважаю, що він виконував свою працю дуже сумлінно. За моє мнение, в принципі, за. Чому? Тому що чоловік на Майдані не був. Он ни разу не выходил. То есть я участвовал, я приходил на Майдан, когда у меня было время. Человек там ни разу не появился. А то, что его сын был на Майдане, на Киевском Майдане, это вас не запомнили? Этого я не слышал. Эту информацию я не знаю. Я лично говорю за мэра города. Я дуже проти того, що він пішов в відставку. Бо обирали його всім миром, всі сумчани обирали. Але чомусь одна кучка людей вирішила за всіх. Ось він пропонував то там свого заступника, то, можливо, я б за нього і проголосувала. Політики не сильно розбираємося, але в останнє время Мінаєв відвів сумчан. Ну, скажімо так, він продався партії регіонів і не оправдав наших ожидань, так як ми голосували совершенно за другого чоловіка. Що він своє вже відробив. Хоть многое сделал, но многое не сделал. Много наобещал, но не сделал. Видел Клочко, грамотный, но он сейчас председатель областного совета. Я видела, как его, как он шел по Петропавловской, когда его не допустили на похороны братушки. Это просто стыдно за сумчан. Мэр предложил кандидатуру, вот я его и поддерживаю. Молодого. Умного, грамотного, образованного человека. Который бы не хапугу. Актуальний репортаж про звільнення Геннадія Мінаєвим кабінету міського голови дивіться на АТВ сьогодні о 21:20. Олімпійські чемпіонки вдома, сестри Віта та Валя Семеренко, повернулися на рідну землю із золотим та бронзовим багажем Сочинської олімпіади. Сьогодні біатлоністок вітали в обласній раді представники влади та громадськості. Цієї миті вся незалежна Україна чекала 20 років. Друге в її історії золото зимових Олімпійських ігор підкорилося вітчизняним біатлоністкам у Сочі. України по біатлону. Майже тиждень минув від золотого фінішу, і краснопільчанки Віта та Валя Семеренко повернулися на рідну землю. Ви – наша гордість, наша слава, наша честь. Всі ви – ваша команда, ваші тренери досягли, ну, я вважаю, такого небаченого успіху на зимовій олімпіаді. Взагалі, якщо б не ви, то навіщо ми туди взагалі б їздили? За 23 роки незалежності на зимових олімпіадах сумчанки зібрали весь комплект нагород. Срібло на Гану у 98-му в індивідуальній гонці виборола біатлоністка Олена Петрова, бронзу у Сочі здобула Віта Семеренко, і нарешті золоті нагороди в естафеті взяли сестри Віта та Валя. Олімпійські чемпіонки отримали цінні подарунки та слова вдячності, не лишилися без уваги і тренери. Віта та Валя говорять, тріумфальний фінал був би неможливий без підтримки вболівальників, тому їх перемога насправді перемога всієї України. Дякую большое за таку зустріч, теплі мероприятия, то, що в стране такое происходит, и все равно мы как-то стараемся все вот это вместе сжаться, как нам всем не тяжело, не трудно, но мы собираемся и вместе. Спасибо всем большое. В первую очередь, это большое спасибо и огромное тренерам нашим,
Это их заслуга, это их тоже медаль, это не только наши медали. И большое спасибо болельщикам за поддержку, за понимание. Нам было нелегко, но мечты сбываются. Насамкінець дівчата демонструють такі омріяні золоті нагороди. На цьому, кажуть, сестри Симиренко зупинятися не збираються. Попереду ще три етапи Кубку світу в цьому році та наступна зимова олімпіада, де сподіваються вибороти золото в особистій гонці. Анатолій Кравченко, Сергій Митенко, АТВ. Численні кредити штовхнули охтирчанина на вбивство. Чоловік взяв руки сокиру і повторив сюжет роману Достоєвського «Злочин і кара». Де шукати гроші, чоловік знав заздалегідь, бо його жертвою стала колишня сусідка. Старенька сама пустила свого вбивцю до оселі як доброго гостя. Ми зайшли з нею в залу, я сказав, що в мене немає бумаги. Вона відкрила стіл, на якому написати, повернулася з шкафу, і в нього храниться бумага. Я ударив тильною стороною, вона почала кричати і спугався, вона почала носити удари топором. Першими забили на сполох сусіди, котрі вже декілька днів не бачили пенсіонерки. Вона не відповідала на дзвінки та стук у двері. Перечуваючи недобре, люди викликали міліцію. Причиною совершення даного преступления является то, что подозреваемый на данный момент имеет ряд кредитов в разных банках города Ахтырки и области. И в связи с тем, что нечем было гасить задолженность по кредитам, решил потянуть такое преступление. Експерти нарахували на тілі пенсіонерки 8 поранень гострим предметом. Нині підозрюваний активно співпрацює зі слідством. Зняв з нього з руки два кольця і знайшов в серванті браслет для цепочки. І в білі знайшов часи золоті. Ну, там у нього дві кімнати, я в другу спальню зайшов, там перерив, там я знайшов кошелек, в ньому 100 чим-то гривень і кредитну карточку. Обвинувачений знаходиться під вартою. За скоєне чоловіку загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю ОМС України у Сумській області – АТВ. Змагання силачів. У Сумах відбувся відкритий чемпіонат міста з армреслінгу. Окрім сумчан, участь у турнірі брали спортсмени з Ромен, Шостки та Конотопу. Усе його життя – це боротьба. Проте не з суперниками, а й з самим собою. З дитинства прикутий до інвалідного візка Микола Подоренко не припиняє доводити іншим – хвороба – не вирок. Да, немножко помягче, щоб я тебе мог закрити. Поніже візьми мене і в 30 тебе продавлюємо. Я хочу сказати, що многим здоровим людям потрібно поучитися силі, його настойчивості. Тренируються стабільно в будь-яку погоду, в будь-яке час року. Тобто йде до поставленої цілі. До поставленої цілі, не взирає ні на що. Посмотриш на інших спортсменів, які ноють, їм кажеться, що щось у них не так. Пусть посмотрять на Колю. Останні три роки Євген Літовцев допомагає спортсмену знайти себе у великому спорті. Тепер без армреслінгу той не уявляє свого життя. Раньше я занимался штангой лежа, там идет борьба с самим собой. То есть железо, оно не оказывает никакого сопротивления, кроме силы тяжести. А здесь уже более накаляются, когда смотришь в глаза противнику, чувствуешь его руку, и главное не проспать. Адже усе відбувається миттєво. Іноді для перемоги спортсменам достатньо 3 секунд. Азарт і шалені емоції – саме те, чим цікавий армреслінг. Подивитися на виступ справжніх силачів зібралася повна зала. Хочеться, щоб побіділ сильніший, щоб була красива боротьба. Зрителі не так часто дивляться по телевізору армреслінг. Він дуже цікавий, емоціональний вид спорту. Глядачі кажуть, фестиваль сили вийшов і справді захопливим. Накачані біцепси та рішучий погляд. Кожен зі спортсменів налаштований лише на перемогу. У ході запеклої боротьби кращий результат показують сумчани та представники Ромен. Це багатолітній труд, упорні тренування. Плюс ще я сповіщаю це з роботою тренером, тренирую інших. Находясь в такій атмосфері, постійно невозможно бути не в формі, щоб показати примір іншим молодому поколінню. Будемо старатися і далі. Ромни самые сильные. Много сильных ребят в этом году собралось на этот турнир. Конечно, были достойные соперники, но мы доказали еще раз свой класс и
показати, що ми самі сильні в області. Тих, кого за підсумком змагань визнають найкращими, відстоюватимуть честь Сумщини на чемпіонаті України, що вже 12 березня відбудеться у Харкові. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Сумами почав курсувати незвичний весняний тролейбус. Таким настроєм його наділили учні Сумської художньої школи. Діти говорять, своєю творчістю хочуть подарувати пасажирам позитивні емоції. Учні Сумської художньої школи говорять, на пропозицію тролейбусників зголосилися з великою охотою. По-перше, досвід, бо малювати треба на склі. А по-друге, свої здібності можна продемонструвати всьому обласному центру. Дивувати вирішили весняною тематикою, насиченими яскравими кольорами. Катерина на склі малює ведмедика, старанно виводить йому посмішку. До лап додає квіти. Вважає, її персонаж не залишить байдужим жодного пасажира. Если там кто-то утром еще не проснулся, чтобы посмотрели на его улыбку и цветочки, и сразу как-то на душе стало теплее, и уже было желание идти на работу и там в школу, в университеты, чтобы день прошел как бы солнечно. И когда человек заходит в троллейбус, и он видит все яркие рисунки, чтобы он чувствовал радость, желание дальше что-то делать. Поруч з учнями працюють викладачі. Говорять, якщо пасажирам вони своєю творчістю зможуть підняти настрій, налаштувати на добро, це буде для них найвищою нагородою. Настроєння скучне, подавлене утром, після новостей цих наших. Ну, а заходя в такий тролейбус, розписаний, красивий, вони відчувають прилив позитивних емоцій. І дарить людям щастя, це як би щастя для нас. Водій тролейбусу споглядає за тим, як перевтілюється його машина. Говорить, пасажирам це буде до вподоби. Подібна акція в їх депо вже не перша. Улучшає настроєння, надіюсь, улучшить настроєння і у пасажира в цей момент. Желательно, як говориться, побільше в нашій країні положительних емоцій. Тролейбусники запевняють, це не остання акція для містян. До 8 березня обов'язково будуть приємні сюрпризи. Леся Мусіяченко, Сергій Митенко, АТВ. На цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди зможете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі для вас прогноз погоди та гороскоп. Побачимось на АТВ.